втрати важко говорити і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити про це важче подвійно. У переддень свята Великої Перемоги ми вшановуємо пам'ять героїв-земляків, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю, та героїв, які загинули в мирний час. Сьогодні у нашій школі урочиста лінійка відкриття меморіальної дошки, пам'ятного знака, який знову і знову буде нам нагадувати про подвиг. Ми схиляємо голови в пам'ять випускника нашої школи Володимира Дмитровича Побединського, який загинув при виконанні службового обов'язку. Сегодня, 8 мая, когда весь мир, все цивилизованное сообщество отмечает День памяти и скорби, мы с вами по-настоящему скорбим. Скорбим 70-ю годовщину со дня Великой Победы. Да, со слезами на глазах наши деды и прадеды добывали нам эту победу, чтобы больше не было войны. Друзья, к сожалению, война продолжается. И душу, и тело отдал ради того, чтобы наши дети сегодня могли спокойно идти в школу, чтобы мы могли вставать каждое утро, идти на работу и строить мирную жизнь. Я сегодня хочу выразить слова благодарности в первую очередь родителям. Мамочко, вибач за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.